Падайте. Падайте в нього. А руки отак. Як зупинити кровотечу, як правильно закріпити турнікет, як робити штучне дихання, навчають на безкоштовному майстер-класі до медичної допомоги в Хмельницькому. Всі батьки мають пройти це, бо маючи дітей, це таке, що може статися будь-якої хвилини. За словами відвідувачки майстер-класу з надання до медичної допомоги Наталії Кондратюк, прийшла на 3-годинний курс до медичної допомоги, аби дізнатися, як її правильно надавати близьким. Я дуже цікавлюся цією темою. У мене є мала дитина. Я в житті стикалася, в мене в рідних є такі захворювання, коли потрібна перша допомога. І я розумію і часто з тим стикаюся, що наші люди не готові надавати першу допомогу. Ну і, власне, тому я записалась на ці курси, тому що є можливість попробувати на манекенах. Це дуже класна можливість була для мене. Відвідувачка майстер-класу до медичної допомоги Олена Козяр каже, пригадала те, чого навчала в інституті 10 років тому. Колись в інституті проходила це навчання якби додатково, але завжди хотіла поновити ще знання і щоб мати наразі такий досвід, якщо наразі будуть якісь ситуації, які потрібно надати першу медичну допомогу. Навчили нас, коли людина без свідомості, як її положити в правильне положення, як перевірити дихання і надати першу допомогу. Едуард Мельник – студент медичного коледжу. Каже, зараз має багато дистанційних занять. На майстер-клас прийшов, аби теорію закріпити практикою. Реанімація, як перевертати людину, коли вона без свідомості. Як накладати пов'язки, зупиняти кров. Закріпляє дуже матеріал весь. Практика дуже важлива, тому що в коледжі багато теорії, а треба на практиці. Це я вчуся на акушера-гінеколога. Майстер-клас надання до медичної допомоги проводять інструктори Хмельницької міської організації Товариства Червоного Хреста України. Навчають людей елементарних речей, які можуть врятувати життя, розповідає інструкторка Наталія Гришнюк. Ми навчаємо людей проводити ті перші дії, які має знати кожна людина і кожна дитина, коли є постраждала людина, що потрібно робити до приїзду лікарів. Сьогодні у нас 3-годинний майстер-клас. Ми сьогодні переводили людину в стабільне положення, ми проводили серцево-легневу реанімацію і вчили людей зупиняти кровотечі тиснучими пов'язками і розказували про жгути і турнікети. Волонтер громадської організації «Волонтерський штаб «Українська команда» Микола Мосний» каже, у групах, які вони набирають з листопада місяця минулого року, безкоштовні курси до медичної допомоги пройшли 192 людини. Ще восени минулого року побачили, що наскільки це в умовах сучасної агресії Росії необхідно для наших людей знати елементарні навики і мати їх знання, що робити в разі, коли потрібно надати або собі, або комусь іншому першу медичну допомогу. Більше 190 людей вже сьогодні в нас отримали ось такі необхідні знання. І раптом, що де відбудеться, та чи інша людина, яка буде поруч мене, більше вже відсоток того, що вона буде знати, що зі мною робити, чи з моїми рідними, якщо настане та чи інша невідкладна ситуація. За словами Миколи Мосного, по закінченню занять відвідувачі отримують свідоцтво про проходження майстер-класу з надання до медичної допомоги. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.